Шановні респонденти, пропонуємо до вашої уваги короткий відеоогляд про порядок складання та подання державного статистичного спостереження за формою 1 ПВ місячно, звіт із праці. Цей звіт подають юридичні особи, відокремлені підрозділи юридичних осіб відповідно до виду економічної діяльності. Із середньою кількістю працівників 50 і більше осіб на суцільній основі, із кількістю працівників від 10 до 49 осіб з використанням вибіркового методу. Звіт подається не пізніше 7-го числа місяця наступного за звітним періодом на бланку форми, затвердженої наказом Держстату від 25 червня 2021 року номер 135. При заповненні звіту слід керуватися роз'ясненнями щодо заповнення форми 1 ПВ місячно, інструкціями зі статистики кількості працівників та заробітної плати, затвердженими Держстатом. У звіті обов'язково необхідно вказати код ЄДРПУ юридичної особи або відокремленого підрозділу, назву звітного місяця, в адресній частині найменування респондента, його юридичну адресу та назву територіальної громади, адресу здійснення діяльності, фактичну адресу та назву територіальної громади, код території відповідно до кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад або класифікатора об'єктів адміністративно-територіального устрою України. При заповненні звіту за структурний підрозділ зазначається його номер, найменування, назва та код виду економічної діяльності. На останній сторінці звіту прізвище та підпис керівника або особи, відповідальної за достовірність наданої інформації, номер телефону та адресу електронної пошти. У разі відсутності даних необхідно відмітити позначку однієї з причин у блоці інформації щодо відсутності даних. При наявності даних необхідно перейти до заповнення показників звіту. Джерелами інформації є дані первинної облікової документації, табель обліку витрат робочого часу, накази по прийняття на роботу, припинення трудового договору, розрахункова платіжна відомість, документи бухгалтерського обліку та фінансової звітності. Значення показників відображаються у рядках 1040 в особах, 1060 в людина-годинах у цілих числах, у рядках 1020, 1030 та 1070 у тисячах гривень з одним десятковим знаком. У разі відхилення середньої облікової кількості штатних працівників та середньої заробітної плати штатного працівника порівняно з попереднім періодом, у поясненнях до звіту необхідно зазначити причини таких відхилень. Рядок 1020 форми 1 ПВ місячна містить дані про суму нарахованого фонду оплати праці усіх працівників відповідно до інструкції зі статистики заробітної плати з урахуванням штатних працівників, працівників, які працюють за сумісництвом, за цивільно-правовими договорами, призваних на військову службу, учнів та студентів, які проходять виробниче навчання та практику на підприємстві, інших працівників, яким здійснювалося нарахування з фонду оплати праці у звітному періоді. У рядку 1030 зазначається сума податку з доходів фізичних осіб із фонду оплати праці усіх працівників без перерахунків за попередній рік. При цьому відсоток податку не може бути більше законодавчо встановленого розміру, а саме 18%. Середньооблікова кількість штатних працівників, рядок 1040, розраховується відповідно до розділу 3 інструкції зі статистики кількості працівників. При цьому не враховуються позаштатні працівники, працівники, які перебувають у відпусках у зв'язку з вагітністю, пологами, догляду за дитиною, призваних на військову службу.
рядок 1060 вміщує дані про кількість фактично відпрацьованих штатними працівниками родину годин, зокрема у вихідні, святкові та неробочі дні, з урахуванням періоду службових відряджень, часу роботи надомників, працюючих за сумісництвом на підприємстві, де й основне місце роботи. Звертаємо вашу увагу, у рядку 1060 не враховується час відпусток. У рядок 1070 форми 1 ПВ місячна вказуються дані про фонд оплати праці штатних працівників, зазначених у рядку 1040. При заповненні слід звернути увагу. Нарахування за час відпусток у рядках 1020, 1030, 1070, на відміну від порядку їхньої фактичної виплати, потрібно відображати пропорційно часу, що припадає на дні відпустки у відповідному місяці. Суми, нараховані по листках тимчасової непрацездатності, не входять до фонду оплати праці, а тому не включаються до даних рядків 1020, 1030 та 1070. Державна статистична звітність подається у формі електронного звіту або у паперовому вигляді. Для вашої зручності рекомендуємо скористуватися системою електронного звітування. Подробиці на нашому сайті у розділі «Електронна звітність. Інформація для респондентів». З метою спрощення подання звітності Держстат пропонує використовувати безкоштовне програмне забезпечення «Кабінет респондента». Якщо у вас залишились питання щодо подання звіту за формою 1 ПВ місячна, консультації можна отримати за телефоном 0512 50 08 38. Усі корисні посилання розміщені під відео. Для вашої зручності Головне управління статистики у Миколаївській області створило вайбер-спільноту «Миколаївстат респондента». Ви можете отримати оперативну кваліфіковану відповідь або консультацію від фахівців Головного управління статистики стосовно заповнення статистичної звітності. Поряд з цим у спільності публікуватиметься інформація щодо комунікаційних заходів, термінів подання звітності, змін у порядку проведення державних статистичних спостережень тощо. Необхідну інформацію про вайбер-спільноту розміщено на нашому сайті. Дякуємо за увагу!